Семикласник Богдан Качура – один з тих, хто приєднався до акції. Хлопець каже, що розуміє, яку відповідальність беруть на себе і воїни, і лікарі. Я зобразив знак, можна сказати, символ лікаря, медика. Я ще намалював символ ЗСУ. І посередині за перемогу. Ну, вони, звичайно, захищають наші позиції. Лікарі зараз лікують коронавірус. Автор ідеї акції Віталій Перевізник по телефону розповів, в чому суть такої ініціативи. Запропонували ініціативу, аби укріпити воїнів і лікарів, які тепер теж воїни за наше здоров'я і наше життя. Оскільки дітки на карантині, намалювати малюнки на їх підтримку, чи пісню передати, чи якось там розширити, хто як вже вважає за потрібне, щоб підняти моральний дух і тих, хто зараз на карантині, і тих, хто на передньому фронті боротьби за Україну у прямому відношенні і у переносному. Багато заявили, що підтримуємо, але поки що йде натхненна тиха праця. Напевно, скоро побачимо її результат. Співініціаторка акції Леся Качурова говорить, що підтримати таким чином військових та лікарів зможуть всі охочі, і не тільки малюнками. Ідея була Віталія Перевізника, тому що ми маємо підтримувати, ну, час зараз достатньо складний, діти знаходяться зараз з батьками вдома, і тому в нас виникла така ідея, щоб запустити такий флешмоб на підтримку, тому що це дуже важливо для людей, які знають, що вони виконують свою роботу. Леся Качурова каже, що акція безстрокова. Наразі ініціатори думають над можливістю передати малюнки безпосередньо військовим та медикам. Олександр Букатюк, новини на Суспільному, Івано-Франківськ.